Я вітаю тебе, бігун. Можеш поки зайти в приміщення, а там зачекай. Чекаємо машини, щоб речі забрав. 8.51. Тобі точно не холодно, може машину сяти? Може така машина не холодно, де не сяти, не остивай, так трошки підпригуй. Все, хорошо. Саша. Добрий ранок. Одягнути пульсомер. Пульсомер. Как раз проверим, что я сказал за время пробега. Проверим сердце твое. Давай, поднимай на пилот сначала. Будет холодно. Потом пойдет. Я сейчас поеду за кружок, потом у вас, короче, а что там, что с ним забираем? Нет, да я потом. Потом? Да. Да ну там же ж будут. Да. Нам они сейчас не нужны. Каша запакована. Запакована кровам. Здравствуйте! Здравствуйте! Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
ще погрузити речі. Давайте. А це перші речі. Речі. Пану Андрію. Я потім, як дозвоню, буду йому давати, щоб у нього була з собою, чи так? Машину? Да, на 30 секунд. Ну, я до першого закупаю. На футбол. На футбол? Так. Я ще шлюбу за брус малим, я вас давав. Друга ти? На Макдональдс, друга. Третя. Так, у нас всі готові. Ну, в перчатках буде жарко. Буде жарко. В таких, по крайній мірі. Не дихай. Ну, таких лучше. А у вас? У вас. Якось можна буде екшн-камеру закріпити? Вона, по принципі... Тут наче й клеїться, але нежелательно как-то би чим-то прижати на лобоухі справа. Ну, угол можна міняти, там отрушився болтик, якийсь можливий угол. А як закріпити? Так а що треба, Серега? Просто справа на лобоухі закріпити, щоб було видно, щоб вона дивилась на обочину, було видно, як ми біжимо. Так, ну, проще мені її тримати отак, в руках. Та ну, слухай, ви будете... Я все одно не зможу прям з вами. Ну, все, там запис відведеться, я потім... Вона включена, да? Вона включена, да. Там ще качество показує, що немає, як раніше. Поклади речі, Артем. Так, де речі? Вот ее там сзади, я думаю, да? Сзади, на заднем диванчике. Красивый, Ваня, сейчас. Вот, видишь? Папа, я не могу. Вань, давай, нет. Я не могу. Давай, Яна... Зараз одяг. Та вставайте, всі сфотографують. Так, дивимося сюди, алло. Зупинилися всі.
Так, ну, Ваня, в сторону. Ну, ближче, ну, Вань. О, отак. Щас. Пацани, знімайте свої балаклави. А ну, прапор, Серега. О. Побежали! Стой, організовано, пішки перейдемо. А ви на варіка їдьте, от колоні на супроводчі. Ну, Серега, я за вами ззаді їду, да? Чоловіка по тротуару. Перша зупинка буде на. Ну ви ж біжите по тротуару? Да. Да, а, ну так, що, так яка різниця, да. Щоб я за вами чи не за вами? Ні, ну, я вас час від часу. Я час від часу вас познімаю, то і все. Так, все, давайте руки вложимо. Задача 208 половина кілометр повільно і слухати мої рекомендації. Ясно? Нам треба 9 кілометрів подавати. Все, пішли. Давайте.
графіка жанра, куди побігли, непонятно. Yeah.